Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Сьогодні Тернопільська окружна виборча комісія номер 163 на жеребкуванні визначила, в якому порядку кандидати-мажоритарники і представники політичних партій будуть проводити передвиборну агітацію на телеканалі ЮА Тернопіль. Кожен кандидат-мажоритарник, так званий, отримає по 20 хвилин ефірного часу. Кожна партія отримає також 20 хвилин, але для партій ефірний час з двома відрізками по 20 хвилин. Матеріали передвиборчої агітації будуть в ефірі з 19 по 22 годину, з 6 по 19 липня цього року включно. Політична партія «Європейська солідарність». Проводили спочатку жеребкування кандидатів, значить жеребкування ми проводили всіх кандидатів по всіх виборчих округах, тобто 69 кандидатів і 22 політичні сили. Конверти були покладені прізвища кандидатів і назви політичних партій. Спочатку провели жеребкування за кандидатів, тоді за політичні партії. Все з барабана витягували чисто випадково жеребкування. Більше про жеребкування дивіться у підсумковому випуску новин о 18:30, а також на нашій фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль. Троє дітей з інвалідністю, які беруть участь в проєкті «Мрія на всіх», піднімуться на Говерло. Сьогодні вони виїхали з Тернополя. Це 12-річна Людмила Матвійчук, 8-річна Ангеліна Гах з Тернополя і 12-річна Олександра Колісник з Бахмута Донецької області. Разом із ними їдуть батьки і волонтери. Загалом це 21 людина. Учасники проєкту «Мрія на всіх» збираються на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Його ініціаторка Лілія Проць показує, як нестимуть на Говерло Олександру Колісник, яка не може самостійно пересуватися. А це від туристичного спорядження спеціально на рюкзак, на наплічнику тут ставиться і така основа, такий каркас. А тут же це все хлопці спеціально під кутом, вони там все робили, навіть шурупи все пробували, і сідається. І так будуть нести. Саша буде дивитися вниз, а хтось буде нести таке зручне. Буде 6-7 хлопців нести, будемо надіятися. Ну і цього року ми зробили ще двох дівчаток взяли, бо в силу фізичних ми не маємо можливості, як кажуть, кожен місяць забігати на Говерло, тому що ми всі працюємо і в нас є багато різних проєктів. Тому вирішили, щоб навіть мрія, вона така була цінною, краще це робити раз в рік, але щоб всі, хто може, до цього доєдналися. Щоб здійснити мрію піднятися на Говерло, Олександра Колісник разом із матір'ю приїхали до Тернополя із Бахмута Донецької області. Давня Сашкіна мрія, так, Сашка? І ми написали Лілі, і вона з радістю согласилась. В мене трусяться колінки і стучать зуби, а вона дуже спокійно на все це реагує. Я думаю, будуть емоції там, наверху. Так, Санька? Я думаю, що там буде дуже гарний краєвид. Я спокійна. Разом з Олександрою на найвищу вершину України піднімуться дві дівчинки з інвалідністю. 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах. Минулого року, коли піднімався Сергійко на Говерло, ми з Людою вболівали, бо це з нашої школи. І Люда каже: «Мамо, я би так само хотіла на Говерло». Але це просто така мрія була, і ми навіть її не обговорювали і не думали. Я навіть не сподівалася, що мрія дійсно здійсниться. Я маю надію, що буде все добре, будемо здорові, і ми піднесемося на Говерло. Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Мені Ліля Проць написала, чи би хотіли ми би поїхати ніби на цей, на Говерло, а так, я не знала за проект такий, що може здійснити мрію. Самі ми би явно, я би не ризикнула з дитиною, а через Лілю, то воно все, ніби що волонтери є, будуть допомагати, то ми так ризикнули. Роман Задорожний – один із чоловіків, які нестимуть Олександру Колісник нагору. Торік він також долучався до проєкту «Мрія на всіх».
Більшість з нас – це мандрівники, туристи, ми вже ходили в гори неодноразово. Крім того, багато хлопців, вони бігають багато, вони бігають різкі забіги. І, в принципі, нічого незвичного в горах вони не побачать. Єдине, що буде трошки інше, трошки більше навантаження. Цього року так у нас теж 6. Ось і інші, хто будуть задіяні якраз допомозі з учасниками, які будуть йти самостійно. Учасницею проекту «Мрія на всіх» є продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас. Моя місія в цій справі – це висвітлення. І оскільки телеканал «UA Тернопіль» – інформаційний партнер, то ми будемо теж, думаю, що стрімити, виходити на трансляцію наживо. І потім розкажемо, як все відбулося, власне, саме сходження. На цей проект витратять близько 20 тисяч гривень, розповіла ініціатор Лілія Проць. Кошти збирали на благодійному забігу «Благодійна миля». Також долучилися люди зі всієї України. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Минулого року учасником проекту «Мрія на всіх» став тернополянин Сергій Ткачук. Його підняли на Говерло 9 липня. Здійснити це допомагали 20 осіб. Хлопчика на Говерло на спинах несли 7 чоловіків по черзі. Під час мандрівки співали гімн проекту «Мрія на всіх» пісню «Далі» тернопільського гурту «Фіра». «Мрія на всіх» – це проект, який ініціювала тернопільська спортсменка Лілія Проці у 2018 році, щоб допомагати людям з інвалідністю здійснювати мрії. І на завершення про спорт. В Тернополі завершився 7-й всеукраїнський відкритий чемпіонат пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка. Змагання тривали 2 дні в спортивному залі Тернопільського економічного університету. Участь взяли 90 спортсменів з 15 областей України, а також з Польщі, Молдови і Румунії. Як це було, бачила наша знімальна група. На Килимі відбувається сутичка за перше місце у ваговій категорії 63 кілограми між Данилом Цимбалом з Донецької області та Назаром Левченком з Дніпропетровської. Тут ніби суперники всі таки досить сильні, особливо з останніми. Він хлопець дуже технічний, добре кидає, а я досить таки рубцевий борець, мало роблю прийомів. Ну, сутичка була важкою, цікавою. Йому, бачив, важко було. І мені. Боролись на витривалість. Він намагався не підставлятися на китки. Хлопець, видно, витягував. Старався. Польська збірна вперше взяла участь у турнірі. Олександр Мілевчик з Поморського воєводства Польщі виборов 3-е місце у ваговій категорії 67 кілограмів. Розповів про те, чому бере участь у змаганнях. Взагалі, весь турнір – це було таке швидше випробування своєї форми перед чемпіонатом світу. І я вважаю, що ми виступили досить непогано. Я виступив добре. Поєдинок за перше місце у ваговій категорії 72 кілограми між спортсменом з Польщі Кондратом Козловським та українцем Ігорем Бичковим прокоментував суддя змагань Олег Собчук. Козловський дуже активно почав, дуже. Десь на 2-3 хвилині видно було, що вже поступово Козловський здає темп. І тоді Бичков пішов в атаку і декілька активних дій провів, заставив Козловського помилитись. Він декілька разів зірвався, це було видно, судді це оцінили. Кубками, що за моєю спиною, нагородять сьогодні 40 спортсменів-учасників всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби імені Євгена Ворка. Вони змагалися у 10 вагових категоріях, повідомив співорганізатор змагань Андрій Талабан. Співорганізатор змагань Андрій Талебан розповів, скільки спортсменів відібрали на турнірі на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він пройде 12-18 серпня цього року в Естонії. Відібрали 10 категорій, це 10 чемпіонів. Одна категорія 82 не розглядалася, тому що була медаль чемпіонату Європи, тому 9 чоловік відібралися. Владислав Кузько з Запоріжжя поїде на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він переміг у ваговій категорії 55 кілограмів. Це не просто турнір був українців, це був відбір на чемпіонат світу. А чемпіонат світу – це дуже вже важливі змагання. І завдяки цьому турніру відібралась збірна, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини. Змагання організувала Тернопільська обласна федерація греко-римської боротьби, управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту міськради, дитячо-юнацька спортивна школа з греко-римської боротьби і син президента Тернопільської федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка Юрій, повідомив співорганізатор Олег Любінський. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 18:30, а вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.